Ваша ціла має регулярно споживати щонайменше 13 вітамінів і 16 мінералів, щоб нормально функціонувати. І ризик, про який часто не говорять, полягає в тому, що прийом полівітамінів може призвести до дефіциту поживних речовин. Привіт усім! Вітаю вас на каналі Там Ріко Лайфстайл, де я розповідаю про любов до себе та навколишнього світу через веганство. Я вже 8 років не їм м'ясо, та більше 3 років я повністю веганка, тому дарую свої знання та досвід для вас. Полівітаміни є одним із найбільш часто використовуваних добавок у світі, і зараз їх приймає близько третини всіх дорослих. У відділі харчових добавок ми знаходимо десятки БАДів, наповнених різними вітамінами та мінералами. Так звані полівітаміни пропонують доповнити наш раціон і підтримати наше здоров'я та самопочуття. Етикетки безумовно рекламують ряд бажаних результатів для здоров'я, покращення здоров'я кісток, підтримка імунітету та підвищення енергії. І це лише деякі з них. Але чи є ці добавки необхідними? Чи насправді зберігають вони наше здоров'я? На що треба звернути увагу? Сьогодні відповім на найпоширеніше запитання про полівітаміни, про їх переваги та недоліки. Та ми разом з вами дізнаємося, чи потрібні вони у нашому житті. Згодні? А поки підтримуємо роботу саме для україномовного YouTube своїми лайками, підписками та коментарями. Так ви дуже допоможете каналу. Дякую. Що таке полівітаміни? Полівітаміни – це комбінація багатьох різних вітамінів та мінералів, які зазвичай містяться в продуктах харчування та інших природних джерелах і потрібні для загального зміцнення нашого здоров'я. Вони направлені на заповнення прогалин харчування і зазвичай приймаються у вигляді пігулок, жуйок, капсул або рідини. Полівітаміни доступні в різних дозах і формах, наприклад, для задоволення харчових потреб дітей, жінок, чоловіків або людей похилого віку. Їх можна купити в аптеках, трав'яних магазинах, супермаркетах та в інтернет-магазинах. В Європі полівітаміни юридично вважаються харчовими добавками категорії, яка включає будь-який харчовий продукт, що містить концентровану кількість вітамінів, мінералів та або інших речовин з поживним або фізіологічним ефектом. Термін полівітаміни охоплює продукти з дуже різним складом, оскільки вони можуть включати додаткові інгредієнти, такі як жирні кислоти, амінокислоти, ферменти, пробіотики, трави та ботанічні екстракти. Люди, які приймають полівітаміни, часто роблять це, щоб покращити чи зберегти своє здоров'я, захистити себе від дефіциту поживних речовин або просто заповнити нестачу поживних речовин у своєму раціоні. І деякі полівітаміни призначені спеціально для підтримки імунітету, вагітності, енергії або навіть для підвищення спортивних результатів. По суті, головною задачею є забезпечення організму вітамінами, які не надходять з їжі. Полівітаміни також застосовуються для лікування авітамінозу, тобто нестачі вітамінів, спричиненого хворобу, вагітністю, поганим харчуванням, розладами травлення та багатьма іншими станами. Списки інгредієнтів полівітамінів варіюються від бренду до бренду, але зазвичай включають жиророзчинні вітаміни, такі як вітаміни А і бета-каротин, Д, Е і К, водорозчинні вітаміни групи В, тіамін, рибофламін, ніацин, пантотенова кислота, вітамін В6, фолієва кислота та вітамін В12, мінерали, такі як залізо, йод, солений цинк. І ви можете придбати полівітаміни без рецепта, і більшість людей вважають їх безпечними, що може пояснити їхню популярність. Але чи правда це? Або полівітаміни не є безпечними? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся можливі побічні ефекти полівітамінів і інгредієнти, які можуть їх спричинити. Чому нам потрібні вітаміни? Ваше тіло має регулярно споживати щонайменше 13 вітамінів і 16 мінералів, щоб нормально функціонувати. Вітаміни – це невидиме джерело енергії, здоров'я та життєвих сил. Їхній дефіцит може спричинити низку тяжких наслідків. Вітаміни тісно пов'язані з усіма органами. Якщо не вистачає хоча б одного з них, може дати збій уся система під назвою організм. Вітаміни відіграють важливу роль у багатьох хімічних реакціях, які постійно відбуваються у ваших клітинах. Більшість вітамінів беруть участь у багатьох різних реакціях, тому один вітамін може мати багато функцій. Наприклад, вони можуть діяти як регулятор росту клітин і тканин, як вітамін А. Деякі з них є ферментами, біологічними каталізаторами, які допомагають протікати певним хімічним реакціям, такі як вітамін групи В. Деякі мають гормоноподібну функцію, такі як вітамін Д. Інші можуть діяти як антиоксиданти, нейтралізуючи шкідливі вільні радикали. Прикладом є вітаміни С і Е. Вільні радикали – це високоактивні атоми, які можуть пошкоджувати клітини, викликати хвороби та старіння. Які позитивні сторони у полівітамінів?
серед вітамінів немає більш-менш важливих, усі вони однаково корисні та незамінні. Для більшості людей полівітаміни не є необхідними, але декому, наприклад, літнім людям, людям, які відчувають низький апетит або труднощі з дотриманням збалансованої дієти через хворобу або навіть вагітність, саме полівітамін може допомогти заповнити прогалини в харчуванні. Добавки, які забезпечують до 100% добової рекомендованої норми споживання, зазвичай вважаються безпечними та часто не мають побічних ефектів, якщо ви приймаєте їх відповідно до інструкції. І наш організм здатен засвоювати вітаміни та мінерали з синтетичних джерел. Однак ступінь засвоєння конкретних полівітамінних продуктів менш зрозуміла. І засвоювання поживних речовин залежить від різних індивідуальних факторів, таких як наша генетика або харчовий статус, а також від формули добавки та способу її прийому, наприклад, з певною їжею, наче серцем тощо. Добавки можуть з'являтися на ринку без клінічних випробувань і наукової документації, що підтверджує їхню ефективність, що ускладнює відповіді на ці питання. Хоча класичні захворювання, пов'язані з дефіцитом поживних речовин, такі як рахіт і цинга, зараз рідко зустрічаються, недостатній рівень певних мікроелементів – все, що може погіршити широкий спектр біологічних функцій. Наприклад, ви, напевно, чули, що недостатнє споживання кальцію та вітаміну D з часом може сприяти розвитку остеопорозу в подальшому житті, або що низький рівень споживання фолієвої кислоти вагітними жінками збільшує ризик дефектів нервової трубки новонароджених. Однак, можливо, ви не врахували, що дефіцит мікроелементів також може підвищити сприятливість до хвороб, хронічних захворювань, таких як рак, хвороби серця, діабет другого типу, вікова дегенерація жовтої плями і когнітивна дисфункція. Недостатня кількість певних мікроелементів також може призвести до погіршення імунної функції, що робить вас більш вразливими до інфекцій. Оптимісти кажуть, що незважаючи на відсутність чітких доказів користі для здоров'я, полівітамінні добавки мають низький ризик і низьку вартість. І це допомагає заповнити потенційні прогалини в раціоні, які можуть бути у людей. Тому, якщо ви твердо вирішили пропити курс мультивітамінів, то дайте собі відповідь на такі запитання. З якою метою я хочу пропити мультивітаміни? І чи немає в мене можливості замінити їх різноманітним харчуванням? Друге питання. Які компоненти в цьому комплексі необхідні моєму організму для досягнення певного ефекту? Які компоненти цього комплексу можуть бути непотрібними моєму організму? Чи є якісь противопоказання до одного з компонентів цього комплексу для мого здоров'я? І у цілому полівітамінні препарати можна розглядати майже як підстраховку, тобто спосіб переконатися, що ви покриваєте всі свої потреби, коли справа доходить до харчування. І полівітаміни також можуть бути корисними для тих, хто має дуже обмежену дієту або не їсть певні групи продуктів, наприклад, фрукти чи овочі. В чому небезпека полівітамінів? По-перше, треба зазначити, що незважаючи на схожий зовнішній вигляд, харчові добавки не слід плутати з ліками. Полівітаміни – це тип харчового продукту, що означає, що вони не можуть бути використані для лікування серйозних захворювань і ніколи не повинні замінювати медикаментозне лікування. На упаковці можуть бути вказані лише ті твердження про користь для здоров'я, які були схвалені Європейською комісією. Остерігайтеся харчових добавок, які в рекламі вказують на будь-які переваги для здоров'я. Наприклад, полівітаміни для волосся і нігтів або для пам'яті та концентрації. Ці загальні твердження стосуються вітамінів і мінералів, що містяться в добавці, і не обов'язково стосуються конкретних ефектів самої добавки. І реальність така, що здорова дієта приносить ті ж самі переваги. Все, що потрібно людині, щоб задовольнити потребу організму у вітамінах і мінералах. Одним з найбільших аргументів проти вживання полівітамінів є те, що це може призвести до дещо надмірного споживання певних поживних речовин. І дійсно, дослідження показують, що постійне вживання полівітамінів призводить до дещо надмірного споживання кальцію, фолієвої кислоти, селену та цинку у невеликій частини людей середнього та старшого віку. Проте рівня цих поживних речовин у крові залишалася в межах клінічно прийнятих діапазонів. Остерігайтеся продуктів, які містять набагато більше, ніж денна норма різних мікроелементів, особливо жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К та заліза, і обов'язково вивчайте склад інших добавок, які ви приймаєте, щоб запобігти надмірному споживанню. Полівітаміни не містять повної добової норми для всіх мікроелементів, таких як кальцій, магній, холін, тому що в кінцевому підсумку ви отримуєте занадто велику таблетку, щоб її проковтнути. І ризик, про який часто не говорять, полягає в тому, що прийом полівітамінів може призвести до дефіциту поживних речовин. Надлишок однієї поживної речовини може призвести до дефіциту іншої поживної речовини. Наприклад, надмірне споживання цинку може спричинити дефіцит міді. І деякі поживні речовини також можуть взаємодіяти з певними ліками, що відпускаються за рецепт.
рецептом. Завжди консультуйтеся з лікарем, зареєстрованим дієтологом щодо конкретних рекомендацій, пов'язаних з вашими полівітамінними препаратами та індивідуальними потребами в харчуванні. Також майте на увазі, що полівітаміни та харчові добавки не регулюються управлінням санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів. Завжди переконайтеся, що мультивітамін, який ви обираєте, походить з надійного джерела і дуже перевірений. Кожна поживна речовина має UL – це допустимий верхній рівень споживання, при досягненні якої, на думку вчених, вона стає токсичною. Перевищення UL для поживної речовини може призвести до передозування та серйозних побічних ефектів, такі як пошкодження печінки та навіть смерть. І, наприклад, давання вашій дитині полівітамінів щомісяць залізо, коли воно їм не потрібно, також може призвести до передозування заліза. Вчені вважають це основною причиною отруєння дітей віком до 6 років. І полівітаміни зазвичай містять три категорії поживних речовин. Деякі з них викликають більш побічних ефектів при більш високих дозах, ніж інші. Зараз я розповім про ті вітаміни та мінерали, які можуть бути особливо шкідливими, якщо ви приймаєте їх у високих дозах. Перше – щодо водорозчинних вітамінів. Надмірне споживання водорозчинних вітамінів зазвичай не викликає серйозних побочних ефектів, навіть якщо споживання близьке до UL. Це тому, що ваше тіло має тенденцію вимивати надлишок цих вітамінів через сечу. Тим не менше, споживання, яке в кілька разів перевищує UL, може призвести до різноманітних проблем. Наприклад, споживання вітаміну С, який в 3 рази перевищує UL, може викликати судому, діарею, нудоту, блювоту або мігрень. Надлишок вітаміну В3 також відомий як ніацин, починаючи з прийому, що в 3 рази перевищує потенційну UL, може призвести до болю в шлунку, високого кров'яного тиску, проблем з зором і пошкодженням печінки. Щодо жиророзчинних вітамінів. Полівітаміни, які містять велику кількість жиророзчинних вітамінів, можуть бути шкідливими, оскільки в організмі може накопичуватися надлишок цих вітамінів. Наприклад, надмірне споживання вітаміну А може спричинити головний біль, пошкодження печінки, ослаблення кісток і вроджені дефекти. І подібним чином прийом занадто великої кількості вітаміну Д через помилки виробництва або прийом невідповідно високої дози може призвести до нудоти, блювоти, м'язової слабкості, когнітивних проблем, проблеми з серцем, нервової недостатності та навіть смерті у важких випадках. Крім того, надмірна кількість вітаміну Е може спричинити кровотечу, діарею, слабкість, розмитість зору та проблеми з фертильністю. Щодо мінералів. Як і жиророзчинні вітаміни, мінерали можуть накопичуватися в організмі, якщо ви приймаєте їх у надлишку, що може призвести до шкідливих наслідків. Наприклад, надмірне споживання деяких мінералів, такі як залізо, мідь, магній, цинк, може викликати розлад шлунку, запор, діарею, нудоту, блювоту, біль шлунку та головні болі. Надмірне споживання заліза особливо шкідливо, оскільки воно також може спричинити проблеми з печінкою. З цієї причини влада радить дорослим чоловікам і жінкам у постменопаузі уникати прийому полівітамінів, які містять 18 мг заліза або більше, якщо їх медичний працівник не радить їм це робити. Полівітаміни, що містять високий рівень заліза, міді та цинку, також можуть перешкоджати засвоюванню організму інших поживних речовин, які ви споживаєте. Чи можуть добавки замінити продукти харчування? Добре збалансоване харчування є найкращим способом отримати майже всі поживні речовини. Тим не менш, полівітаміни є хорошим альтернативним джерелом для тих, хто не може задовольнити свою потребу в поживних речовинах лише за допомогою дієти. Якщо ви приймаєте полівітаміни, то ймовірно тому, що хочете зробити все можливе, щоб захистити своє здоров'я. Але доказів того, що щоденний коктейль з необхідних вітамінів і мінералів дійсно дає той ефект, якого ви очікуєте, все ще мало. Більшість досліджень не виявило жодної користі від полівітамінів для захисту мозку чи серця. Але існує потенційна користь і відсутність ризиків від вживання однієї стандартної щоденної дози мультивітамінів. Продукти харчування з високим вмістом поживних речовин містять багатий набір поживних і біологічно активних речовин, які сприяють здоров'ю та засвоєнню поживних речовин. І коли ми ізолюємо вітаміни та мінерали в продукті, ми вилучаємо потенціал для позитивної синергії поживних речовин, який ми знаходимо в природі. І на сьогоднішній день вчені не знайшли переконливих доказів того, що харчові добавки можуть підтримувати здоров'я і запобігати хронічним захворюванням так само, як це робить здорове харчування в цілому. Іноді ми можемо навіть отримати протилежний ефект, оскільки велика кількість певних вітамінів та мінералів бореться один з одним за всмоктування, коли вони присутні разом у кишківнику. І, наприклад, високі дози заліза і цинку можуть зменшити всмоктування міді, а кальцій може знизити всмоктування заліза. І ми часто зустрічаємо всі ці мінерали, об'єднані в полівітамінах. Вітаміни та мінеральні добавки можуть бути корисними для людей, які не можуть або не отримують певні поживні речовини зі свого раціону. Конкретні випадки включають низьке споживання
їжі, люди, які виключають певні групи продуктів або не можуть їсти певні продукти через медичне показання, наприклад, алергію, мають вищий ризик дефіциту поживних речовин. Наприклад, веганам і вегетаріанцям часто рекомендують додатково приймати вітамін B12. Аналогічно, людям зі смаглявою шкірою або тим, хто живе в країнах, де мало сонця, рекомендується добавки вітаміну D, оскільки його може бути важко отримати достатньо лише з їжею. Вагітність та грудне вигодовування. Саме під час вагітності та грудного вигодовування потрібно більше певних вітамінів і мінералів, таких як фолат і залізо, і може бути важко отримати їх в достатній кількості лише за рахунок дієти. І зазвичай вітаміни для вагітних рекомендують приймати на додаток до збалансованої дієти, щоб переконатися, що мати і дитина отримують достатню кількість ключових поживних речовин. Щодо старіння. З віком наш організм стає менш ефективним у засвоєнні певних вітамінів і мінералів, і ми можемо відчувати труднощі зі споживанням достатньої кількості їжі через низький апетит або проблеми з зубами. І це підвищує ризик дефіциту певних вітамінів і мінералів, таких як кальцій, вітамін D, вітамін B12 у людей саме похилого віку. Тож, чи варто розглядати полівітаміни як частину здорового способу життя? Почніть з того, що запитаєте себе, навіщо вам потрібен полівітамінний препарат. Якщо ви підозрюєте, що у вашому раціоні недостатньо поживних речовин, ви можете спокійно приймати полівітаміни після консультації з лікарем. Що каже наука про полівітаміни? Незважаючи на всі дослідження вітамінів і здоров'я, ми маємо лише кілька ретельних наукових досліджень про переваги справжніх мультивітамінів. Це такі таблетки, які забезпечують необхідні вітаміни і мінерали у відносно низьких кількостях, які зазвичай потрібні організму. На сьогоднішній день, однак, існує лише два великі довгострокові клінічних дослідження мультивітамінів. Дослідження Physicians Health Study 2 було першим, яке оцінило довгострокову ефективність полівітамінів у профілактиці хронічних захворювань. У ньому було протестовано 4 добавки, в тому числі мультивітамін, щодо профілактики певних захворювань серед майже 15 тисяч лікарів-чоловіків старше 50 років. І велика група лікарів-чоловіків приймала полівітаміни або плацебо протягом більше 10 років. Дослідники вивчали вплив тривалого вживання полівітамінів здоровими чоловіками на різні аспекти здоров'я. І ось що вони виявили. Рак. Чоловіки на 8% рідше хворіли на рак. Захисний ефект був найбільшим у чоловіків з онкологічними захворюваннями в анамнезі. Зір. Нижчий ризик розвитку катаракти. Серцево-судинні захворювання. Відсутність захисту від інфарктів, інсультів або смерті від серцево-судинних захворювань. Мозок. Немає захисту від погіршення пам'яті або розумових здібностей. Втім, деякі медичні експерти ставляться до полівітамінів за принципом «можливо, допоможуть, але головне, щоб не зашкодило». Тобто ці добавки можуть стати підстраховкою для заповнення прогалин у раціоні харчування навіть для людей, які переважно дотримуються здорового харчування. Чи варто приймати полівітаміни без показань лікаря? По-перше, визначте свою мету вживання полівітамінів. Також може бути доцільно здати повний аналіз крові, щоб виявити будь-який дефіцит або прогалини в вашому харчуванні. Виходячи з ваших цілей і потреб поживних речовин, проконсультуйтеся з лікарем-дієтологом, щоб він допоміг вам підібрати правильний мультивітамін. Полівітаміни можуть бути корисним інструментом для забезпечення ваших потреб у харчуванні та заповнення будь-яких прогалин, спричинених неправильним харчуванням або захворюванням. Однак вони є лише страховим полісом і не повинні замінювати їжу як основне джерело харчування. Дослідження показало, що прийом полівітамінів за призначенням лікаря зазвичай не викликає жодних серйозних проблем, а багато безрецептурних брендів відносно недорогі. Крім того, деякі люди отримують психологічні піднесення від ранкового прийому мультивітамінів. І це ще один спосіб підтримати активний здоровий спосіб життя, поратися з фізичними вправами, вживанням достатньої кількості води та боротьбою зі стресом. Але пам'ятайте, що щоденний прийом полівітамінів може викликати неприємні побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту або наражати вас на ризик токсичності деяких поживних речовин. Вони також можуть перешкоджати дії певних ліків. І завжди консультуйтеся з лікарем, перш ніж розпочати новий режим прийому добавок. Він допоможе вам визначити, чи підходить вам щоденний прийом полівітамінів. Але не приймайте полівітаміни з молоком, іншими молочними продуктами, кальцієвими добавками або антацидами, які містять кальцій. Кальцій може ускладнити засвоєння організмом деяких інгредієнтів полівітамінів. І полівітаміни можуть взаємодіяти з певними ліками або впливати на те, як ліки діють у вашому організмі. Запитайте лікаря або фармацевта, чи безпечно для вас вживати полівітаміни, якщо ви також приймаєте тритоноїн або ізотритоноїн, антацид, антибіотик, сечогінно-засіпово-водну таблетку, ліки від серця або артеріального тиску. І кожна людина має індивідуальні потреби та цілі в харчуванні, тому важливо знайти полівітамінний препарат, який відповідає цим цілям. І незалежно від того, чи намагаєтеся ви підвищити рівень енергії та спортивні
позитивні результати, поповнити дефіцит вітамінів або підтримати вагітність. Полівітамінні комплекси відрізняються залежно від індивідуальних ваших потреб. І для середньостатистично здорової людини дотримання дієти з великої кількості фруктів і овочів зазвичай забезпечує достатню кількість необхідних вітамінів і мінералів. Ніколи не приймайте більше рекомендованої дози полівітамінів. Не приймайте більше одного полівітамінного препарату одночасно, якщо це не рекомендовано лікарем. І спільний прийом подібних вітамінних продуктів може призвести до передозування вітамінів або серйозних побічних ефектів. Читайте етикетку будь-якого полівітамінного продукту, який ви приймаєте, щоб переконатися, що ви знаєте, що в ньому міститься. Щоденне споживання жиророзчинних вітамінів А, Д, Е і К у високих дозах може призвести до токсичності. Полівітаміни, особливо ті, що містять залізо, можуть викликати розлад шлунку. Щоб зменшити цей ефект, їх треба приймати разом з їжею. І ось чому найкращий час для прийому полівітамінів – це, як правило, під час їжі. Полівітаміни, які містять багато біотину, зокрема для волосся, шкіри та нігтів, можуть призвести до появи акне. Однак, більше занепокоєння, ніж ці побічні ефекти, викликають невідомі проблеми, які можуть виникнути, якщо ви приймаєте полівітамінні препарати, які не були перевірені третьою стороною. Із неперевіреними продуктами ви не можете достеменно знати, що ви приймаєте. І це може призвести до дійсно значних проблем, побічних ефектів, якщо продукт містить незареєстровані інгредієнти або шкідливі добавки. Згодні з цим, напишіть у коментарях свою думку та діліться цим відео. Те, що відбувається з вашим тілом, коли ви щодня приймаєте полівітаміни, може варіюватися від відновлення енергії до збільшення розмови сили. І хоча дослідження полівітамінів тривають, щоденні полівітаміни можуть не принести користь усім. Правда полягає в тому, що полівітаміни можуть принести мало користі, якщо ви здорово харчуєтесь. Вживання різноманітних здорових продуктів є першорядним підходом до забезпечення вашому організму необхідними поживними речовинами. Поговоріть зі своїм лікарем про варіанти добавок, якщо у вас поганий апетит, проблеми з травленням, харчова алергія, нова вагітність або ви плануєте завагітнити. Друзі, тому моя порада для вас. Якщо у вас нема прямих показань до прийому полівітамінів, то потрібно просто дотримуватися збалансованого харчування для підтримання здоров'я, або дізнайтеся у лікаря про дефіцит конкретних вітамінів та мінералів у вас, щоб конкретно заповнити цю прогалину. І будьте здорові! Сподіваюся, що мої відео зможе допомогти вам зробити правильний та кращий вибір для вашого здоров'я. Дякую, що приєднуєтесь до мене. До нових зустрічей!